прийшла і празнички привела. Найулюбленіше, найвеселіше дитяче свято – це День Святого Миколая. Цей день діти чекають цілий рік і мріють про чудові подарунки. В ніч на Миколая зірки світять особливим золотом, освітлюючи дорогу Миколаю та його помічникам-янголяткам, які поспішають у кожну хату, даруючи подарунки. Це ніч чудес і дарунків. І мені хочеться розповісти вам про дійсно реальну особистість Миколая Чудотворця, який прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Колись дуже-дуже давно жив хлопчик Миколай. Він був сиротою. Його батьки померли, але залишили йому великий статок. Він завжди хотів допомагати всім довкола, бо мав добре серце. Під покровом ночі він брав мішок, в якому були харчі, одяг, іграшки, гроші, та йшов до осель бідних людей і клав подарунки їм під вікна. Більше за усіх Миколай любив дітей, і вони завжди отримували подарунки. З роками, коли Миколай виріс, він став священником. Усі його шанували, любили за доброту, ласкавість та мудрість. Все життя він пам'ятав про діточок, завжди намагався втішити їх та зробити якийсь подарунок. Коли Миколай помер, Господь дозволив йому раз у рік, у день своїх іменин, сходити на землю та радувати дітей. На землі слава про його добрі вчинки не зникла. Ми всі пам'ятаємо його доброту та чекаємо цього дня. І ось в ніч на 19 грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку чи у чобітки сплячої дитини бажані подарунки. А разом з ним до кожної хати приходять його помічники – янголятка. Я сподіваюся, що напередодні чарівної ночі кожен з вас написав лист з проханням до Святого Миколая, щоб він точно знав, що ви від нього чекаєте. Але якщо ви маленькі і ще не вмієте писати, Миколай і сам здогадався про ваші бажання. Чи не так? Я вважаю, що в цю чарівну ніч кожен з нас у першу чергу бажав миру для нашої країни. І цю нашу мрію Миколай неодмінно здійснив. Подарунком Миколай прийде, як сірка в небі зійде, як пісніх тихо
сніг тихо паде. Різні дарунки має, хто які попросить. Різні дарунки має, хто які попросить. Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм. Злагоди і любові вам усім бажає. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколая.